Мої найщиріші вітання всім любителям спорту Сумщини. Турнір дзюдоїстів присвячений пам'яті героїв антитерористичної операції Олександра Ніщенка і Максима Савченка. Чемпіонати світу з греплінгу і вільної боротьби, які відбулися у казахському Нур-Султані за участі наших земляків. Всеукраїнські змагання легкоатлетів з сумчанами на п'єдесталі пошани, результати футзальних і футбольних матчів за участі команд нашої області. От про що, і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-рев'ю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Наймасштабнішою спортивною подією в обласному центрі минулого вікенду став відкритий обласний турнір з боротьби дзюдо серед юнаків і дівчат двох вікових груп, присвячений пам'яті двох героїв перших днів антитерористичної операції на сході України – полковника Олександра Ніщенка і капітана Максима Савченка. Серед почесних гостей – рідні і близькі, друзі і бойові побратими двох почесних громадян обласного центру – героя України Аніщенка і народного героя Савченка. Во-первых, я очень благодарна, что делаются такие большие дела. Мне очень приятно. Всем участникам соревнований хочу пожелать самое главное – победы, силы духа. И чтобы с вас, конечно же, выросли самое первое – это честность. С каждого из вас вырос каждый человек и защитник нашего Отечества. Стойте всегда на рубежах нашего мира. Это самое главное. Всем удачи. Наверное, это правильно, потому что, проведя это мероприятие в честь погибших этих людей, мы, если анализируя, посмотреть их становление, становилось действительно со спортивных успехов и со спортивных побед. И, наверное, для этих сегодняшней молодежи это является еще образцовым примером и для их воспитания является дальнейшим крепким духом и патриотизмом. Обласна федерація дзюдо проводить ці змагання вже п'ятий рік поспіль, залучаючи до участі у них не лише атлетів Сумщини, а й гостей з інших регіонів України. Цього разу до Сум завітали юні дзюдоїсти з Харківської, Донецької, Дніпропетровської, Полтавської, Запорізької, Чернігівської областей, столиці України, які суперничали з вихованцями відділень дзюдо зі спортивних шкіл Ромен, Охтирки, Тростянця, Кроловця, Серединобуди і обласного центру. Вікових категорій дві – юнаки і дівчата 2003-2005 і 2006-2007 років народження. У дівчат молодшого віку 8 вагових категорій, старшого – 7, а у юнаків обох вікових груп учасників розподілили по 9 вагових категоріях. Учасників чимало, сутички відбувалися одразу на 4 татамі. У окремих вагових категоріях претенденти на перемогу змагалися за коловою системою, у інших рухалися до фіналу за доволі розгалуженою турнірною сіткою. Серед учасників і досвідчені атлети, які вже встигли відзначитися і не раз на всеукраїнських турнірах майстрів дзюдо. А були і дебютанти подібних змагань, на яких важко підібрати маленьке за розміром кімоно, і які виходили на татамі, долаючи надмірне хвилювання і тремор у кінцівках. Відзначу, що з кожним роком турнір пам'яті Олександра Ніщенка і Максима Савченка додає у організаційній складовій, у чому величезна заслуга віце-президента обласної федерації дзюдо, майстра спорту Сергія Колісніченка. У цих змагань є чимало спонсорів, партнерів, справжніх друзів, завдяки яким все відбувається на високому організаційному рівні. Не буду називати прізвищ переможців, серед яких, до речі, чимало наших земляків. Роздача авансів перспективним і талановитим, знаєте, не моя журналістська стихія. Але впевнений у тому, що за 2-3 роки ті юнаки і дівчата, які відзначилися на татамі, здобудуть свої перші нагороди вже на офіційних всеукраїнських і міжнародних турнірах. І згадають цей турнір, що єднає націю, і те, що перші переможні кроки вони робили саме на сумському татамі. Казахська столиця Нур-Султан прийняла чемпіонат світу з вільної боротьби і вперше за останні 15 років у складі дорослої національної збірної України на світовому чемпіонаті виступав сумчанин. Чинний чемпіон України, випускник Інституту фізичної культури педуніверситету Дмитро Ткаченко, який змагався у вазі 79 кілограмів, у кваліфікації впевнено здолав спротив поляка Анджея Сокальський 7-2, у 1/8 фіналу поступився 0-7 майбутньому срібному призеру азербайджанцю Жабраїлу Гасанову, а у втішній сутичці
гості програв отбім 5 казаху Галимжану Усербаєву. Одразу по завершенні чемпіонату світу з боротьби на тій же Борис-арені у Нур-Султані відбувся чемпіонат світу з греплінгу. У категорії 53 кілограми жіночого розділу «Ноу-гі» без кімоно випускниця Інституту фізкультури педагогічного університету сумчанка Світлана Скрипник на шляху до фіналу впевнено здолала спротив суперниць з Киргизстану і Казахстану, а у фіналі суперничала з американкою Лайзою Мішель Еванс. Вже на 50-й секунді сутички американка після невдалої атаки опинилася на килимі під Світланою, яка, утримуючи суперницю, заробляла залікові бали. У підсумку 10-2 на користь Скрипник, яка і стала чемпіонкою світу. На жаль, переможного дубля у розділі «Гі» цієї ж вагової категорії сумчанці зробити не вдалося. Фінали відбулися у один день, і у другому вирішальному поєдинку вона поступилася Анні Мітковській з Польщі. У ще одного випускника Інституту фізкультури СумДПУ імені Макаренка Дмитра Баранова на казахському чемпіонаті світу срібло у розділі «Гі» і бронза у розділі «Ноу-гі» категорії 62 кілограми. Двоє сумчан, теж як і Скрипник з Барановим, випускники Інституту фізкультури педуніверситету, підопічні заслуженого тренера України Сергія Чередніченка, минулої суботи відзначилися перемогами на київському турнірі зі змішаних єдиноборств, що відбувся під егідою World Warriors Fighting Championship – міжнародної організації, що проводить турніри зі змішаних бойових мистецтв MMA. Сергій Гузєв у вазі 84 кілограми роздільним рішенням суддів, двічі по 48-47 на користь сумчанина і 48-47 на користь його суперника, переміг поляка Гжегоша Шиву. А Кирило Горобець у вазі 70 кілограмів задушливим прийомом у третьому раунді змусив капітулювати киргиза Рината Саякбаєва. Національний антидопінговий центр України хоч і з певною затримкою, але все ж оприлюднив прізвища атлетів, які на певний час припинили виступи у змаганнях внаслідок порушення антидопінгових правил. Серед відсторонених легкоатлетів сумчанин Віталій Бутрим, чотирирічний термін дискваліфікації якого завершується 20 травня 2023 року. Сумчанка Маріана Гончарова, спортивна ходьба і уродженець шостки, стрибун жердиною Владислав Малихін у розділі «Тимчасово відсторонені спортсмени» відповідно з липня і січня поточного року. У контексті проблеми з допінгом повідомлю, що у понеділок 23 вересня Всесвітня асоціація легкоатлетичних федерацій ІАФ у 12 раз пролонгувала відсторонення Всеросійської федерації легкої атлетики від участі у міжнародних турнірах під своєю егідою. Проблема хронічно повторюється, заявив керівник профільної робочої групи Руне Андерсон. Діючі російські атлети працюють з відстороненими від процесу тренерами, а відтак така практика підриває процес створення потужної антидопінгової культури. Говорити про те, що заходи нібито вжиті російським антидопінговим агентством спрацьовують, передчасно. Кінець цитати. Ну а тим часом 27 вересня у катарській Досі почнеться довгоочікуваний 17-й за ліком чемпіонат світу з легкої атлетики. У складі української команди шестеро атлетів, які тим чи іншим чином пов'язані з Сумщиною і за яких ми, звичайно, будемо вболівати. Серед них сумчанка Інна Кашина, спортивна ходьба на 20 кілометрів, уродженка Сум Анна Плотіцина, біг на 100 метрів з бар'єрами, уродженка шостки Ірина Новожилова, метання молоту, студенти Сумського державного університету донечани Анна Красуцька, потрійний стрибок, і Олексій Позняков, змішаний естафета 4x400 метрів, а також запоріжанка Анастасія Бризіна, жіноча естафета 4x400 і така ж змішана естафета. Додам, що головний спонсор компанія ТДК спільно з Національним банком Катара сплатять 100 тисяч вічнозелених кожному чемпіону, хто встановить новий світовий рекорд. По 60 тисяч доларів одержить кожен чемпіон світу, 80 тисяч на чотирьох матимуть учасники естафетних команд, які здобудуть чемпіонські медалі. Ну а загальна сума призових перевищить 7,5 мільйонів доларів. Ну тепер до справ земних, сподіваюсь, без допінгу і зі значно меншими призовими. Уродженець Сума, нині дніпрянин Артем Казбан, виграв четвертий за ліком АТБ Дніпромарафон, подолавши класичну дистанцію 42 кілометри 195 метрів за 2 години 17 хвилин і 43 секунди. Заочно змагався з ним охтерчанин Євген Глива, який став другим у подібному марафоні у Краматорську. Але його результат значно скромніший – лише 2 години 35 хвилин і 29 секунд. Переможцеві –
Дмитру Пожевілову з Чугуєва він програв 1 хвилину. А от шосткінець Петро Шукалович став 6-м на змаганнях з напівмарафону у Житомирі під егідою Нової пошти. 1:12:20. І від переможця житомирянина Павла Верецького наш земляк відстав на 5.5 хвилин. Кілька наших земляків відзначилися у Кропивницькому на чемпіонаті України з легкої атлетики серед юнаків старшого віку до 17 років. Микола Рущак Сумського району з особистим рекордом 21:52.71 виграв змагання скороходів на дистанції 5 тисяч метрів. На п'єдесталі пошани після завершення змагань дискоболів вага снаряда 1.5 кілограми двоє наших земляків. Білопільчанин Віталій Опанасенко перший 52.27 метрів, його земляк Владислав Кукса другий 51.85. Бронзова нагорода у змаганнях з метання диску дісталася білопільчанці Валентині Авраменко – 35 метрів, 73 сантиметри. У естафеті 100, 200, 300 і 400 метрів наші дівчата Катерина Стадник, Ганна Мельник, Анжеліка Рачковська і Діана Гончаренко показали другий результат – 2:22:35. Срібними призерами у цьому ж виді програми стали і наші юнаки – Руслан Клочко, Олександр Грінь, Максим Штакін і Кирил Кошаренко – 2:02:75. Після того, як волейболісти ШВСМ «Сумдеу» посіли 7-е місце в чемпіонаті України сезону 2018-2019, а потім у перехідних матчах з харківським «Локомотивом», який став другим у вищій лізі, зберегли прописку у суперлізі українського чоловічого волейболу, уболівальники нашої команди вже подумки смакували перебіг подій у сезоні 2019-2020, у якому, до речі, планувалася участь не 8, а 10 команд. Врешті-решт кількість команд у суперлізі збереглася, оскільки 2 з 10 відмовилися від участі через фінансові проблеми. Це Лубенський «Фаворит» і сумський ШВСМ «Сумдеу». Втім, є надія на те, що команда Володимира Бабкова гратиме у вищій лізі. Принаймні, вже затверджений календар матчів 14 команд, які заявилися на участь в першості. Перший тур має відбутися 4-6 жовтня, і сумчани у Вінниці суперничатимуть зі збірною України гравців віком до 17 років і господарями туру МХП «Вінниця». А на домашньому паркеті перші матчі сезону 2019-2020 ШВСМ «Сумдеу» зіграє у рамках третього туру першості України у вищій лізі 13-15 грудня, приймаючи «Дніпро» і «Зміївського енергетика». Тим часом баскетболісти Сумського державного університету у Черкасах взяли участь у передсезонному турнірі, розігравши з 3 командами вищої ліги Кубок Венето. У стартовому поєдинку команда Ярослава Ковальова святкувала перемогу над дублем черкаських мавп 79-64, потім поступилася Южненському хіміку 2 з рахунком 76-84, зазнала ще однієї поразки від КДПУ 61-80, замкнувши трійку призерів. Готуючись до першого календарного матчу чемпіонату України з футзалу, а він для футцентра «Сумдеу» запланований на суботу 28 вересня проти житомирського «НБФ», команда Сергія Писоцького провела 2 домашні товариські поєдинки проти переможця першості України у першій лізі краматорського «Авангарда». Перший матч сумчани виграли 2-1, влучні удари у активі Юрія Козаченка і Дениса Овсянникова. А у повторному поєдинку знову пропустили першими, але потім Руслан Острога зрівняв рахунок 1-1. На сьогодні лідером екстраліги з 6 очками після 2 матчів став рівненський «Кардинал». По 3 очки у Івано-Франківського «Урагана», Херсонського «Продексіма» і згаданого «Інбев». Але житомиряни зіграли 2 матчі. Сумчани, нагадаю, стартовий тур чемпіонату України пропускали. Ну тепер від футзалу до футболу. Липоводолинський «Альянс» за проміжок часу після нашої попередньої зустрічі у ефірі здобув 2 перемоги в першості України серед команд другої ліги. 18 вересня у виїзному матчі був скривджений Миколаїв 3-0, а 22-го на полі Ювілейного липоводолинці святкували 7-му поспіль перемогу в сезоні, цього разу над лідером групи «Б» Херсонським «Кристалом» з рахунком 2-1. Тож тепер «Альянс» на відстані
двох очок від того ж кристала, а замикає трійку лідерів ВПК «Агро» з Дніпропетровщини, у якого 22 очки. У наступному турі «Альянс» буде вільним від Ігора 25 вересня у рамках розіграшу Кубка України, вдома зіграє проти «Балканів» з Одещини. 25 вересня мав відбутися повторний матч на стадії 1/8 фіналу розіграшу Кубка України з футболу між Вікторією з Миколаївки на Білопільщині і Томашівським Скороком з Дніпропетровщини. Але, програвши домашню зустріч 18 вересня 1-2, команда з Томашівки відмовилася від повторного матчу, відкривши тим самим для Вікторії шлях до чвертьфіналу кубкового турніру. Що ж до чемпіонату України серед аматорів, то згадана Вікторія у домашньому матчі 8-го туру з рахунком 3-0 скривдила Первомайськ з Миколаївської області і посідає третє місце у групі 2 з 17 очками. Стільки ж і у Корюківського «Авангарда» з Чернігівщини і Черкаського «ЛНЗ Лебедин», у яких краще у порівнянні з Вікторією співвідношення забитих і пропущених м'ячів. А от Тростянець 2 у домашньому матчі не зміг перейти Рубікон з Вишневого на Київщині, поступившись суперникам 2-4. З 7 очками тростянчани замикають чільну десятку з дюжини команд другої групи. В обласному футбольному чемпіонаті зіграні матчі 12-го туру. ЛС Груп з Верхньої Сироватки вдома хоч і з різницею 1 м'яч 2-1, але все ж здолав неймовірний спротив Сніжківського «Гранома». Дружба не вельми дружньо прийняла шостку, засмутивши сусідів 5-1. Глухівський «Велетень» до певної міри виправдав свою претензійну назву у домашньому матчі з Тростянцем 2, вигравши зустріч з мінімальним рахунком. А от Кролевець на виїзді переграв Ромни 2-1. ЛС Груп крокує без поразок з 33 очками, 27 у Тростянця 2, але після 12 матчів на 4 очки від нього відстає Кролевець, провівши ті ж 12 поєдинків. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець вересня 2019 року. Я нагадаю, що це також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на нашому сайті atv.sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно сприяє вдача. Бувайте!